Протягом цієї доби відзначилися і Черкаси. Напередодні ввечері в одному зі спальних районів міста у притул розстріляли керівника відомої IT-компанії Андрія Заканича. Пострілом у груди вбивця не лишив чоловікові жодного шансу на життя. Напад стався біля офісу, де працював загиблий. Одна із версій слідства – це професійна діяльність Заканича. Незадовго до загибелі його компанія уклала великий контракт на обслуговування медичної галузі. Десятки поліцейських, сліди крові та обмежувальні стрічки. Напередодні ввечері тут, у спальному районі Черкас, в притул застрелили IT-бізнесмена Андрія Заканича. Напад на Андрія здійснили ось у цьому місці, буквально в 10 метрах від офісу IT-компанії. Близько 11 вечора її керівник завершив роботу, сів в автомобіль і збирався їхати додому. Кілер зробив постріл через вікно. На асфальті й досі безліч уламків від автомобільного скла. Та попри смертельне поранення, Андрію все ж таки вистачило сил втекти від свого вбивці. Його машина та серце зупинились у сусідньому дворі. Тіло Заканича у машині знайшли випадкові перехожі. Вони й викликали швидку та поліцію. У дворі, де зупинився автомобіль Андрія, тільки й розмов про цю трагедію. Я тільки лягла, і я услышала вистріл пістолета. Муж у мене служив, то він говорить, це пістолет. Він навіть в іншій кімнаті був. Він говорить, це вистріл з пістолета. Нині поліцейські опитують свідків, та поки що безрезультатно. Допомогти у розслідуванні можуть записи з камер зовнішнього спостереження. Колеги загиблого активно допомагають правоохоронцям отримати це відео. У нас нема варіантів особливих. Він був доброю, нормальною людиною. Нікому нічого не робив поганого. То хто це міг бути? Я думаю, знайшлися якісь люди. Хто це був? Незадовго до вбивства IT-компанія Андрія Заканича почала великий проєкт, пов'язаний із медичною сферою. В поліції не відкидають, що напад міг бути пов'язаний із професійною діяльністю Андрія. Про те, що це замовне вбивство чи ні, говорити це передчасно. Зараз я говорю про те, що ми збираємо всю інформацію і будемо встановлювати версії. У Черкасах це вже п'яте вбивство за останні 2 роки. Від куль кілерів загинули чиновник міськради, обласний депутат та 2 бізнесмени. Їх убивці й досі не встановлені. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Черкаси.